Зовсім скоро по всій Великій Британії пліч-о-пліч з хірургами будуть стояти роботи, які братимуть участь в операції. Таке нововведення дасть змогу значно більшій кількості пацієнтів дістати допомогу за мінімального хірургічного втручання. На цю програму уряд вже виділив майже 62 мільйони доларів. Чи підтримали інші країни такий технологічний прорив? Робот допоможе. Уже скоро в усій Великій Британії до складу хірургічних бригад увійдуть такі машини. Завдяки їм, щоб провести операцію, не потрібно буде робити великих розрізів. Достатньо невеликого отвору. Система може працювати набагато краще, а завдяки цьому навантаження на організм буде меншим. Сподіваємося, що надалі це знизить кількість операційних помилок. Водночас роботи не замінять лікарів у медзакладах. Хірурги контролюватимуть операції та всі прилади. Робот візьме на себе те, що роблять хірурги. Робот стане одним з обов'язкових інструментів, які використовують хірурги. Очікується, що завдяки таким технологіям хірургія стане доступнішою. Ми створили систему, яка дасть змогу значно більшій кількості пацієнтів дістати допомогу за мінімального хірургічного втручання. І тут є багато переваг. Менше ускладнень, менше болю, скоріше відновлення тощо. Національна служба охорони здоров'я Великої Британії вже виділила майже 62 мільйони доларів на створення роботизованого хірургічного обладнання. Розробники планують у майбутньому впровадити ці технології в усьому світі.